дальше сезон. Я бачу, Сакура теж прийшла. Ваші заяви на іспит. Дають лише групами із трьох осіб. Саски не справився. Да. З трьох осіб. Ви сказали, що приходити чи ні на цей іспит ми маємо вирішити індивідуально. Частково. Це... Бо якщо б хтось відмовився, то би команда не могла би формувати. Якби це за правду, заради участі у цьому іспиті, Саски... Типу вони би сказали... Цього не хотіла, одного слова Саски було б досить, щоб ти погодилась. Власної волі. Зрозуміла, Сакура? Ми тільки Наруто і Саске. Їм пройти далі. Але ви всі прийшли за власним бажанням. Але ж Саске навіть з тим не справився. Як моя гордість. Наруто. Наруто. Я можу сказати. Ви чудова команда. Ми вас не підведемо. Там уявляєш, що може бути там всякі чудові. Та там декілька. Геніни, шикуйся! Чекаємо. Оце так. Синовочки. Тут не самі. Ого. Ніколи б не подумала, що буде такий. Народу багато. Вони мають бути краще за всіх чи ні? Ні. Не має бути краще за все? Дивись. Тобі поясню тут. Ого, дивись. О, як довго ми з тобою не бачимо. Капець. Атюлька, ти моя. Ой, бля. О, це ж наша Сакура. Я за твоїм... Знову лоб. Що все так погано? Це ж тріо ідіотів. Нара Шикамару. Ледацюга, який завжди ск... Ой, це вся... Що постійно щось жує. Що діє? А то Шикамару. А це Іно. Така Іно. Вона мене дратує. І не лише... А чого вона йому не подобається, Наруто? Дуже гарно. Бо суперниця... О, ця його любить. Хіната. Я на неї дивлюся, вона чомусь завжди відвертається. Мабуть, сором. Ага. Ізуну Какіба і його пес Акамару. Забудьте, що я казав про... Абурами ш... Шина. Цього не знаю про нього. Це вони всі якраз і є тими, хто немочки. Дурні. Так. Цікаво, як далеко ми підемо? Пес. Лежить. У тебе така впевненість. Вам кінець.
А ви думаєте, що робили? Квіточки у полі збирали? Не вам знати, що... Хіба мав на увазі не це? А камар? А камар такий апетитний, на вигляд смачний. Чого тобі? Не наступи на неї. Він з клану, де жуки. Ти що, хочеш її з'їсти? Вам варто поводитися тихіше. Ви... Вражайтеся, але не варто влаштовувати тут... Такі... На Гаррі Поттер. Краще озирніться довкола, ви справили враження. Ну, правильно, вони одні яскраво одягнуті, це всі сірі. Ну, типа, так і мають бути вчити, щоб всі були, не виділялися самі. Кожен стурбований через місце. У Наруто закосово ж оранжеві. Хоча ви у цьому не винні. Новобранці. Кабуто. This isn't the first time. То ви прийшли сюди не вперше? No. Ні. Well, це іспит відбувається лише двічі на рік, тож це мій... Ви знаєте про цей іспит майже все. Yes, майже. 4 роки гумі. Що, адже він і досі не склав іспит. Сьомий раз щасливий. Я так і знав, що знову кудись вляпаюсь. Удачі. Я і зможу вам допомогти. Моє, так? Це важко пояснити. На них за допомогою... Я зібрав їх понад 200 штук. Це порожніми, але це не так. Хоч... Ось, дивіться. Що ви роб... Наприклад, ось так. Вона показує місце розташування усіх країн, звідки прибули... Ну, бачиш, 30 з піска, 21 з трави, 15 можна. Тишина. За їхніми словами, це має зміцнити дружні зв'язки. Типа, дружиться. Але справжня причина інша. Силу Шинобі і підтримувати рівновагу сил між сусідніми. Якщо ти хто мощніший став. Якщо не буде балансу сил, найслабкіші країни... Нобі, дуже важливо знати воєнний потенціал своїх сусідів. У вас є інформація на окремих осіб? Тебе хвилює хтось конкретний? Може і так. Що, він того дві? Але все ж таки воно є. Цікавить. Опиши, розкажи, звідки він. Бро. І Рок Лі із нашого селища, схованого у місті. Я думав, що з густими бровами.
Так то є Рок Лі і Гара, він Бог сказав. Ось вони. Here they are. Ось вони. Що? Sure. Так, мені теж. Сергій. Почнімо із Роклі. О, бачиш? Він на рік старший за вас. Все рівень 11 завершено. Торік він... ...на ступінь Чуніна вирішив участі не брати. До його команди входять Тентен і Хьюга Нейджі. Брат. Так? Брат мені. А, брат? Окей. Так, Хіната Фіга і Меджі Фіга. О, Гара. О, це рівень. 8 завершених і... Нічого. Він іноземець. Це вся інформація, яка в мене є. Місії без жодної подряпини. Рівень Б для гені. Такий. Водоспад і звук. Це не входить, типа ці трава, дощ, це все менше селище. Це не великі тільки піску і листя. А звук? Звук якийсь маленький селище. Можу сказати точно, усі ці учасники дуже сильні. Злякалася! Думаєте, цього разу справді буде? Приходив, мені не доводилося бачити таких сильних кандидатів, як цього. Кара. Але вони були моїми студентами. Я знаю їх більше. Чому ти на них тиснеш? Чекав на цей день цілий рік. Залишив їм... їм насолоджуватися молодістю. Твоя турбота... ...товки твоєї команди. Досить. Зараз давайте перейдемо до інших геніїв. Роблю. Ти це ще побачиш. Зараз серйозно злякалася. Так. Я розумію. Ми лише геніни. До всіх цей бекам. Досвідченіші за нас. Велике діло. Я... Наруто ледь на ногах стоїть від страху. Йому зазвичай все байдуже. Гей, Наруто! Усе гаразд, лиш... Що таке? Слухайте сюди! Моє ім'я Узумакі Наруто, і я не... Підбадьорила. Злякатися. Бой, кажи своєму хлопцю, нехай тримає.
це було? Що ти сказала? А так, тепер полегшало. Ой, все одно це не жарти. Що менше собака, то голосніше він гавкає. Чи хлопець? Лі, може тобі треба було і спровчити краще? Ви це чули? Вони назвали селище сховане... I say, we can... Я кажу, треба нам... Будуть думати перед тим, як говорити. Треба розвіяти за... ...те схованого у звуку. Ті, кого варто боятися. Ну, всі пінта. Можеш повторити голосніше? Які гучні слова. Наруто, що це ти надумав? Ти що, здурів? Ти... Ну, розумієте, це був просто жарт. Він просто... Того ще й перехвилювався. Будь ласка, не сприймайте це серйозно. Ти розумієш їх почуття? Ти взагалі думав перш ніж говорити? Чи тобі... Ой, на таблетки! Це з швидкістю звука. Точно. Іноді згадую про нас. Добре. Швидкий, як і я. Зрозуміло. Так, ось що це за атака. З його окулярами. Певно, атака пройшла ближче, ніж нам здавалося. Що це за... Гаразд. Точно? Не такий він і молодший. Запиши це у свої картки. Троє звукових ніндзя стали... Кабуто повністю ухилився від удару. Було більше, ніж просто швидкість. Якась магія. Все, припинили. Ну, не ж зі звука. Слухайте уважно. Ну. І що, щось з звуком. А, ультразвук. Ну, чимось, що в нього не подаря тріснула, я зразу в голові викрутився. О. Час починати. Замінатор. І з цього моменту найгірший. Ну все, починається грамотно чудово.